любі друзі, бачите, автівка. Там сидять дівчата. Дівчата будуть везти зараз кармапу, будуть везти до України. Це буде статуя кармапи 16. Зараз я покажу вам саму статую. Так, і тут статуя кармапи. Ось він. Дивіться, він вже чекає на подорож, хоче їхати до Чернігіва. Так, ще камеру, будь ласка. Друга спроба. Привіт. Ми всі їдемо з кармапою до України. Настя, Іванка, кармапа і Сашко. Ми їдемо до України. Зараз ми виїжджаємо з Німеччини. Попереду Австрія і Угорщина. Ще ми в Австрії. Дівчата, бачите, вже готові їхати далі. Там їх чекає кармапа в автівці. Подивіться, кармапа чекає всіх. Кармапа саме слухняний пасажир. І таке небо нас чекає навколо. Бачите? Я так думаю, що це робить кармапа, щоб було все гарно. Це ми їдемо повз Веду. І там відкривається такий чудовий вигляд на Веду. Друзі, ми їдемо. Якусь аварію. Дуже поганий зв'язок. Але кармапа з нами. Ми їдемо. Дівчата на місці. Друзі, ми на місці. Ми в Будапешті, БЦ. Привезли статую. Ми зараз знаходимося у Будапешті, БЦ. Зараз дівчата вже йдуть у дармітові. Дівчата вийде. Це Йозеф. Йозеф. Ліс. Це дівчата наші. Друзі, поки дівчата медитують, кармапа чекає, автівка готова, ми знаходимося в чудовому місці, у самому центрі Будапешту, Будапештський центр буддійський. О, і трохи навіть ще і якийсь католицький. Ось такий чудовий центр, там ми відпочивали. Тут ми знайшли таке чудове кафе, яке зветься Фрея. Фрея для нас така назва символічна, бо це Фрея. Майки каже, тут роблять найкращі круасани в Будапешті. Може і в Угорщині. Щось там не знаю. Кто тебе любить? А тут ми коштуємо найсмачніші круасани у Будапешті. І нас сюди привіз Майці. Так, ну тут ми налили собі трохи палива у Будапешті. Дівчата вже готові, сидять в автівці, помедитували, сіли смачні круасани і готові їхати до України разом з кармапою. Настя, Іванка і Ялова кармапа. Друзі, ну що вам сказати? Наша подорож продовжується. Зі мною поруч зараз Настя, що там далі ходить Іванка. І наш головний пасажир, він сидить і весь час посміхається. Незмінно. Кармапа. Друзі, у нас є термінове звернення. Звір? Не звільнення, а не звернення. У нас є термінове звернення. Ми тільки що перетинули кордон з Угорщиною і Євросоюзом. Дівчата, бач, підтверджує. Вони підтверджують. Що каже мама? Так, друзі, термінові новини. Ми тільки що перетинули кордон з Україною. В'їхали, тобто, в Україну. Кармапа тут. Кармапа з нами, все добре. Це відбувалося зовсім дивним чином. Друзі, ну, статуя мандрує до Чернігова. Зараз ми в шале. Дівчата тут п'ють каву. Потім ми виїжджаємо далі. Любі хлопчики і дівчата,
ми з Кармапою чотирьох їдемо додому. Ми тільки що минули місто Львів, Іванка на місці, Настя. Так, і ви бачите Кармапа, він завжди посміхається і робить нам настрій. Любі хлопці і дівчата, садитесь плотненько, дивіться веселенько, ваші улюблені найкращі мобільні екрани телефонів. Це головний гість нашої подорожі, 16-й Ялова Кармапа. Ми минули тільки що Житомир і наближаємось до Києва. Сміється, це Настя, це вона Настя, а це такі кудрі Іванки. Це в нас Іванка. Вона теж посміхається. Ми наближаємося до Києва і заїдемо в гості до Івана з нашим другом Ялова Кармапою. Це ми в Києві. Це тобі свіжачок київський. Київські дівчата наші. Київський свіжачок. Шулявка.